дуже сильний вітер. Ви щось маєте почути. Ось тут ми ще не встигли протягнути стрічку. Ось тут протягнули на мопема. Трохи мопеми буде, там далі Лохина. Повністю родок Еріка. І ось тут на нову посадку літньої. Ось тут стрічку поклали. Так воно все. Стрічка емітерна. Шах 20. Ось. Мопема. Вся ріка така файна. Пішла в ріст дуже. Я зараз йдемо до Лохини. Ось так от поливається Лохина у нас. Ось так файненько все промочує. То почала Лохина підсихати, листя вже почало в'ялити. Потрібна дуже була вода. То вже тиск. Видно, що зменшився. Но все-таки помаленьку капає. У нас вон бочка стоїть. Ще поки качаємо насосом зі скважини. А далі все буде самотеком текти з бочки. Ну, в більшості. Оскільки ну, так простіше. Ну, все буде донизу текти, ніж насос буде доверху все качав. Якось так. Тут довше вже не достає сюди. Не достає і все. Ну, ось так от. Ось така у нас невеличка ділянка. Літня малина. Ремонтантна. Далеко пішли рости. Ще треба вже дособити. Щоб було 40 кущів, це точно. Звичайно, ми її постелили, але не було часу. Ну, хоч ось спасемо, дуже багато висохло. Процентів 70-65 висохло. Ну, хоч ось, надіємося, приживеться. Ну, все-таки осіння посадка набагато краща. От, дивіться, прийнялося все. Ось, дивіться, осіння посадка. Все прийнялося, все. До єдиного кущика. Якось так. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.